Чекайте, що тут? Дайте обличчя, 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 дайте. Обличчя, хлопці. Не ламайте, нормально. Не ламайте, не ламайте його. Я за Україну. Ніхто нікого не б'є, просто не б'є. Та не нас закривати. Не закривати, це нормально. Не нас закривати. Це нормально. Не, Дмитро Сухарін. Дай його, штатно. Але слава Богу, це ніч. Це ніч ясна. Були ночі, коли був дощ, мокрий сніг. Сьогодні гарна ніч. Люди, мене забирають. Ми входимо в ніч. І друге, як завжди традиційно, це підійшли ваші отці. Ми, як завжди, будемо виконувати їх. Люди, закрикаємо! І я бажаю Майдан ще однієї гарної ночі. На нас дивиться Україна. За коментарями, це був п'яний, який поліз на ялинку. Його забирає штаб на розборки, хто то був і що є.